Погратися майже повною копією дніпровського тролейбуса можна вже сьогодні. Розробники брендованої іграшки розповідають, десь півроку тому надихнулися одеським трамваєм з логотипом. Вирішили зробити його міні-копію. Так з'явилися іграшкові автобуси із символікою Києва та Львова. Нарешті, черга до Дніпра. Очень хотели поддержать вот это вот развитие крупных городов. Родилась идея сделать копию троллейбусов, тех новых троллейбусов, которые сейчас запускаются по городу, которые комфортные, которые очень нравятся жителям города. И мы сделали такую вот, поддержали вот это хвилюючее место, новую концепцию брендинга нашего города. Детки ездят на троллейбусах, и такой же троллейбус они могут иметь у себя в коллекции там, транспорта игрушечного у себя дома. Агентстві розвитку Дніпра підтвердили, ініціатори дійсно зверталися із проханням розмістити логотип міста на своїй продукції. Не відмовили, бо це один із дієвих шляхів популяризації бренду міста. Відповідно до стратегії просування бренду, це є одним із елементів візуальної комунікації. Тобто єдиний фірмовий стиль міста, він таким чином комунікує зі своїми користувачами, з мешканцями міста, з гостями і так далі. А з самого дитинства, якщо людина буде бачити ці символи, вона буде ототожнювати себе з ними, таким чином виховуючи любов до рідного міста. Ну і зрештою, як бачите, все повинно бути просто красиво. Нас підтримали, дали можливість використовувати логотип, і пройшло небольшое количество времени, пару місяців, і от уже зараз діткам Дніпропетровські і по всій Україні можна подарити ось таку от інтересну ігрушку. Головний художник Дніпра на власні очі брендовану іграшку ще не бачив. Та загалом, каже, подібні ініціативи місту лише на користь. Стиль йде в життя. Він не встиг ще сильно його побачити, да, життя, але вже з'являються такі іграшки, і видно, що це не наших рук діло. Це люди дивляться, підглядають, вирішують, які речі створювати. Це цікаво. Це той образ, який формується у жителей за довгое время, там, да, вот он потом увидит волну, не нужно писать о том, что это Днепр, какой он хороший, он увидит волну, у него уже сразу будет вызывать ассоциация, он, этот город, это не решает проблемы города, разумеется, но в то же время это формирует некий стиль, единый стиль, как бы позволяет людям собирать единую картину города. Дорослим хвилюючий тролейбус подобається, а чи звернуть увагу діти на патріотичну складову, не впевнені. Почему нет? Это развивает, да? Будем учить территориальность нашей Украины. Достаточно нормально. Честно говоря, я думаю, не задумываются они об этом. Но если она интересная, яркая, я думаю, конечно, интересно. Ну, как по мне, играют дети, а им, мне кажется, абсолютно все равно, какая игрушка, какого качества, фирмы, дорого, недорого, абсолютно все равно им. Наразі придбати іграшковий тролейбус можна у дитячих магазинах. Наступну іграшку зі своїм логотипом отримає Харків. Наразі розробники думають над втіленням. Кирило Бережний, Тарас Іванов, Олександр Вернигоров. Новини 9 каналу.